Гроші північного причорномор'я від дельфінчика до гривні можна побачити в одному з залів музею суднобудування та флоту. Під такою назвою там відкрилась виставка, що зацікавить не тільки нумізматів, а й пересічних городян. Усюди, де з'являються люди, з'являються гроші. Так можна охарактеризувати цю експозицію. Гроші різних форм і кольорів, навіть паперові копійки. Останні дійсно здивувало. Чи маленьку колекцію представив музей суднобудування і флоту. Тут задіяні експонати краєзнавчого музею і Миколаївського обласного архіву. Архіваріуси надали цікаві фінансові документи, облігації, залогові папери, фінансові відомості миколаївських підприємств. Така ідея є – показати гроші і показати обіг, скільки що коштувало, яка була заробітня платня, які були доходи у міста. До речі, цінова політика початку того ж 20-го століття зацікавила. Миколаївці могли придбати квиток до театральної ложі аж за 9 рублів. Сума пристойна. А от свіжу курку – лише за 93 копійки. Можна сказати, що духовні цінності були дорожчими. Вперше показано одяг митника кінця 19-го століття. Цікавих експонатів багато. Автор експозиції надає перевагу одній монеті. Самое мое любимое – это изюминка, на мой взгляд, хотя мало кто, возможно, обратит на это внимание. Это рубль 1729 года с изображением императора Петра II, внука Петра I. Вот. Уже тогда эти монеты были редкими, и на оборотной стороне писали «монета новая» или «монета добрая». Про справжність грошових знаків згадували експерти. Гроші підробляли і підробляють, адже ці шматки паперу та металу завжди відігравали одну з перших ролей в суспільному житті. Це є і певне естетичне виховання, певний показ досягнень суспільства на певний історичний період, тобто то, що технічно може, це і пропаганда. Щодо останнього, то варто лише подивитись на зображення на банкнотах. Царі, політичні лідери, письменники, архітектурні пам'ятки. Українська гривня – кращий тому зразок. А старше покоління, розглядаючи стенди, згадувало минулі роки. Радянські купюри та купони-карбованці – перші гроші незалежної України. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.